Ото бідосі, як же ж складно їм там, ай-яй-яй, тут повоювали за одних терористів, а тепер кидають воювати до інших терористів. А як же ж Слов'янське братство, ребята, ви ж там ух, ви ж там ех, ви ж там ох, де? Бросають вас, як пушечне, перепрошую, пушечне м'ясо, гарматне м'ясо. Та ось під ці всі, знаєте, кремлівські лищата. Ну, а сама кремлівська еліта в паніці і хоче припинити війну. Представники близького кола Путіна відчули на собі дію західних санкцій. Тому вони вдаються до відчайдушних кроків, аби припинити кровопролиття. Принаймні, про це пише The Daily Mail. Роблять це вони за спиною Путіна, який категорично не налаштований на мир. Ну, це і зрозуміло. Ну, напередодні з'явилася інформація, що високопосадовці з Кремля таємно звернулися до представників Заходу з проханням допомогти зупинити війну в Україні. Про це пишуть британські журналісти, посилаючись на західну розвідку. Ну, вони бояться західних санкцій. Також деяких чиновників і старших офіцерів непокоять ризики, пов'язані з бойовими діями біля Запорізької АЕС. Ну, настрій кремлівської еліти панічний. Такі слова одного із оплотів кремлівського режиму зафіксовані у розвідувальних документах. Ну, правильно. Ви розумієте, що ж Путін вас доводить до цугундера, а ребятки, які довкола нього, вони ж канати не хочуть, і здихати також їм не варіант. Ну, а Путіну що там втрачати? Яке б там у нього здоров'я не було, відповідно, в нього залишається надзвичайно мало часу. Ну, а їм навіщо канати разом з ним? Ну, тому, напевно, відбуваються такі контакти, розуміючи, що нічого доброго і хорошого, та й взагалі, їх там не чекає.